докладніше про створення спецтрибуналу та його ймовірні формати поговоримо з нашим гостем. Роман Єделєв, виконавчий директор Української асоціації міжнародного права, з нами на зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго вечора, героям слава! Отже, вже 29 країн входять до коаліції, яка підтримує створення спеціального трибуналу для Путіна та вищого керівництва РФ за злочин агресії. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, за місяць коло таких людей, хто підтримує ідею справедливого правосуддя, збільшилось на 8 країн. Чиїх голосів не вистачає, аби от спецтрибунал вже взявся за справу? Ну, я б сказав, що це 29 держав, які не просто підтримують ідею створення спеціального трибуналу, а це ті держави, які активно працюють над його створенням. Україні на сьогодні потрібна впевненість у тому, що той варіант створення спеціального трибуналу щодо агресії, який обере Україна, отримає якнайбільшу підтримку серед усіх держав світу. Так, ми бачимо по голосуванням в Генеральній асамблеї ООН, що зараз ми отримуємо близько 140-142 голосів на нашу підтримку. Так, це абсолютна більшість держав світу. І от важливо, щоб підтримку спеціальному трибуналу, якщо голосування буде відбуватися на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, підтримка була приблизно на такому ж рівні. І от ці 29 держав, включно з Україною, працюють над тим, щоб забезпечити якомога ширше коло держав, які проголосують за таку резолюцію. Вікторія Нуланд називала дедлайн, це влітку вже буде спецтрибунал. Наскільки це реально? І формат про те, що я анонсувала, що ми будемо обговорювати. Наскільки важливий формат спецтрибуналу? Тому що ведуться дискусії, є три варіанти. От чи не стане ця дискусія, знаєте, тим моментом, який загальмує утворення самого спецтрибуналу? Ну, ви знаєте, сьогодні якраз рік з того моменту, як в публічну площину була винесена пропозиція щодо створення такого трибуналу. І загалом рік, здається, дуже довгий проміжок часу. Але для міжнародного права рік – це буквально мить. І те, що ми зараз говоримо вже безпосередньо про створення цього трибуналу, і те, що ми не маємо жодних сумнівів у його створенні, повірте, це величезна робота української дипломатії і наших держав-партнерів. Формат – важливе питання. Не настільки важливе, як сам факт створення, але Україні треба буде визначитися, чи це буде спеціальний трибунал, створений за угодою з Організацією Об'єднаних Націй, чи це буде трибунал, створений на основі міжнародного договору, до якого зможуть долучатися держави і таким чином висловлювати йому підтримку, чи це буде гібридний формат. В залежності від того, яким буде формат, таким буде робота цього трибуналу, буде визначатися, наскільки вона швидка, які докази вимагаються, за яким правом взагалі будуть притягати до відповідальності вище військово-політичне керівництво Російської Федерації і Республіки Білорусь, давайте не забувати про це. Тобто це важливе питання, яке зараз обговорюється. Я сподіваюся, що справді до літа ми будемо мати остаточне рішення і принаймні почнемо роботу над створенням цього трибуналу. Це абсолютно реально. Ви сказали, Україна визначатиме, який буде формат. Тобто останнє слово буде за Україною. Я в цьому переконаний, і інакше бути не може. І бачите, затримка зі створенням трибуналу якраз в тому, що ми не можемо помилитися в цьому виборі. Так? Бо трибунал в рамках чи під егідою Організації Об'єднаних Націй – це, звичайно, найкращий варіант. Тому що він знімає абсолютно усі питання щодо його універсальності, щодо його правової природи і знімає питання імунітетів вищих посадових осіб Російської Федерації і так далі. Але тут потрібна підтримка, ну я ж кажу, щонайменше 2/3 держав-членів Організації Об'єднаних Націй зі 193. Це реально, але ж
є держави, які побоюються притягнення до відповідальності за злочин агресії. Міжнародний договір в рамках чи там під егідою Ради Європи чи Європейського Союзу – це, звичайно, швидший варіант, але чи зможемо ми залучити ті ж самі 140 держав до участі в цьому міжнародному договорі – це питання. А робити трибунал лише європейським, ну, звичайно, Російська Федерація знову почне розповідати, що це міжнародне право, яке пишеться європейцями, і ми наполягаємо на створенні нового міжнародного правопорядку. Тобто є мінуси, але з точки зору міжнародного права, то це також міжнародний трибунал. Гібридний формат, який також зараз обговорюється, найшвидший варіант, найпростіший, я впевнений, що ми можемо створити його ледь не завтра. Але тут постає питання судити за правом України. Знову ж таки з'являться думки, що це суд переможців над переможеними. Так, якщо недостатня підтримка його з боку держав-партнерів, то знову ж таки виникає питання по імунітетам. Тобто кожен варіант, він має плюси і мінуси. Пане Романе, але ж Нюрнбергу це не завадило, теж переможці судили переможеного. І все ж таки я б хотіла, от розшифруйте, будь ласка, правову природу. Що означає, коли під егідою ООН? Тобто при реалізації, наприклад, в пошуках злочинців або у разі схвалення обвинувального вироку, ці країни, вони вимушені будуть потім видати цих злочинців? Що мається на увазі правова природа? Ну, дивіться, ми говоримо саме про вище військово-політичне керівництво, так? І відверто кажучи, якщо трибунал створено під егідою Організації Об'єднаних Націй і видано ордер на арешт, цього навіть буде достатньо. Ми не кажемо про рішення цього трибуналу, про те, що Путін міжнародний злочинець. Вже сам факт видачі такого ордеру на арешт суттєво звузить перелік держав, в які Путін зможе поїхати з офіційним візитом, чи там міністр закордонних справ Лавров. Тому що це стане можливим лише в тому випадку, якщо держава, куди вони їдуть, гарантує їм те, що вони не будуть затримані і не будуть передані в Гаагу чи в інше місто, де буде знаходитися цей трибунал. Такі гарантії можливі, але уявіть собі, будь ласка, державу, яка дає такі гарантії, і що з цією державою потім далі буде і у міжнародних відносинах, і наскільки громадяни цієї держави погодяться з діями свого уряду щодо того, що гарантується безпека, хай навіть діючому президенту Російської Федерації, але міжнародному злочинцю. 21-го Так, ви ж розумієте це, наскільки це буде мати от ефект, і це вже будуть не політичні заяви, а це буде Російська Федерація вчинила, а це буде питання юридичне, і відповідно це створить серйозні перешкоди для вищого військово-політичного керівництва. Я вам дякую за таку докладну розповідь, за те, що так розтлумачили це все і за те, що знайшли час і доєдналися до нас. Це був Роман Єделєв, виконавчий директор Української асоціації міжнародного права.